Всі, хто щойно приєднався до нас, ви дивитесь «Вісті ТТБ» і розпочинаємо наш випуск з короткого огляду найактуальніших подій. З 1 квітня стартує кампанія «Обери свого лікаря», згідно з якою кожен громадянин має підписати декларацію зі своїм сімейним лікарем. У Тернополі через відеокамери відстежуватимуть несанкціоновану торгівлю. Рятувальники навчали рибалок, як діяти, коли провалилися під лід. Лелеки, які прилетіли на Тернопільщину, потрапили у снігову заметіль і можуть загинути. Наймолодший паралімпійський чемпіон Тарас Радь повертається додому на Тернопільщину. З 1 квітня стартує кампанія «Обери свого лікаря». Кожен громадянин повинен підписати декларацію зі своїм сімейним лікарем, цим самим повідомивши державу, якому закладу або медику слід платити гроші. Жителі Тернопільщини обиратимуть із 563 сімейних лікарів, які працюють в амбулаторіях області. Ми завітали в одну із поліклінік обласного центру, аби дізнатися, чи обрали тернополяни тих, хто далі їх лікуватиме. У кабінеті сімейного лікаря зустріли тернополянку Світлану Кравченюк. Жінка каже, із вибором медика визначилася давно. Я укладаю договір з моїм лікарем сімейним Яциник. Мені подобається, вона допомагає, дає дільні совіти. Мені добре з нею, я довольна лікарем своїм і нікуди більше не піду. Наразі пацієнти ще не можуть укладати договори із сімейними лікарями, тому що МОЗ не затвердило єдиний зразок декларації. Але вправі усно домовитися з медиками чи закладом охорони здоров'я про підписання з ними декларації. На сьогоднішній день на сайті Міністерства охорони здоров'я і в інтернеті ми бачимо дві різних, які незначно, але відрізняються декларації. Це ще тільки проекти. Ще немає наказу. Ну, як тільки буде наказ, як тільки буде узаконена ця декларація, зразу ми почнемо реєструвати своїх пацієнтів. Якщо громадянин не укладе декларацію з лікарем сімейної медицини, зможе це зробити уже безпосередньо під час першого виклику. Тобто можливість підписати договір матимуть усі, запевняє Надія Боднар. В коридорах поліклініки опитані нами відвідувачі в більшості відповідають. Уже визначилися, хто їх лікуватиме після 1 квітня. Так, звичайно, я вже однозначно з лікарями працюю по роботі, та я вже визначився своїм сімейним лікарем, з яким я буду працювати, ну, до якого я буду ходити в разі випадку. Так, звичайно, той самий, до якого я ходив. Визначилась так, до цієї пані, з якої і до того лікувалась, мені так пощастило, що ми підійшли одна одній. Хто його знає, з ким попаде? Тернополянин Іван каже, свого діючого сімейного лікаря знає давно, живе недалеко від нього, тому декларацію укладе саме з ним. Ми її вже давно знаємо, вона нас те, якби і недалеко живе від нас, і всю нашу сім'ю обслуговує, можна сказати, і так і далі з тим лікарем ми співпрацюємо. Лікар сімейної медицини Наталія Яциник розповідає, пацієнти уже тривалий час запитують про деталі укладання декларації. Каже, договори полегшать працю медикам та лікування хворим. Всі питаються, всі хочуть, чекають, коли вже буде така вказівка заключати договори, але пацієнтів є багато. Сподіваємося, що все буде добре, і пацієнтам нашим буде зручно, і нам буде зручно працювати. Надіємося, що все буде добре. Днями в.о. міністра охорони здоров'я Уляна Супрун на офіційній сторінці у мережі Facebook опублікувала шпаргалку, яка допоможе краще підготуватися до укладання декларації з сімейним лікарем. Для початку потрібно обрати медзаклад та лікаря, далі звернутись до реєстратури та надати їм власні дані для отримання декларації. Коли документ буде у вас на руках, потрібно перевірити, чи немає там помилок. Згодом уповноважена особа медзакладу надішле її в систему електронне здоров'я, і декларація буде укладена. Марта Журавель, Андрій Прокопів, «Вісті ТТБ». У Тернополі запрацював ситуаційний центр, в якому відстежують оперативну ситуацію в місті в режимі цілодобового спостереження через відеокамери. Їх на сьогодні 336. На моніторах спостерігатимуть за ситуацією на дорогах та відстежуватимуть несанкціоновану торгівлю. За роботою інспекторів центру спостерігала і наша Анжела Шова.
Такі центри давно і успішно функціонують не тільки за кордоном, а й в багатьох містах України, до яких долучився і Тернопіль. Це дозволяє максимально швидко реагувати, наприклад, на ті чи інші правопорушення на вулицях Тернополя, спостерігати за роботами з очищення дорожнього полотна та тротуарів, паркуванням автомобілів. Це питання безпеки міста, каже начальник управління муніципальної поліції міськради Ігор Максимів. Ми почали вивчати ситуацію ще минулого року по відеоспостереженню міському. Розмістили там обладнання, підключили до централізованої системи відеоспостереження приблизно з нового року і відповідно вивчали роботу, специфіки роботи, що потрібно змінити і так далі. Насправді в світі, в розвинених країнах ситуативні центри вже функціонують багато років, а Україна тільки в Україні містах тільки починають відкриватися і відповідно показують свої результати своєї роботи. Дані про виявлені порушення інспектори одразу передають в орієнтування. Сергій Музика каже, найбільш проблемними у Тернополі є місця біля розважальних закладів, там трапляються навіть бійки. За його словами, робота в ситуаційному центрі доволі складна. Спостереження за тим, що відбувається на моніторах, вимагає концентрації уваги, особливо вночі. Досить важко висидіти вночі. Це от завжди людям досить таки важко. Це період 4 ранку, 5-6 ранку. Тобто до 8 ранку, це з 4 до 8 ранку, це найважкий період. Ну і також в цей період часто можуть відбуватися різні події. Інспектор Ірина Кравчик показує, як ведеться спостереження оперативної ситуації в місті через відеокамери. Перед нами є монітор з камерами міського відеонагляду. На даному моменті в нас відкриті камери вулиці Чорновола. От, для прикладу, в двох напрямках. Досить часто на вулиці Чорновола відбувається несанкціонована торгівля. Відповідно, зближивши камеру, ми можемо побачити, де відбувається торгівля. От жінка торгує. І, відповідно, ось в даному випадку тут також здійснюється торгівля. За словами Сергія Музики, на перспективу вони планують розширити приміщення ситуаційного центру, щоб зробити його роботу ще ефективнішою. Анжела Шова, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. Перебувати на поверхні Тернопільського ставу зараз небезпечно. Лід тонше, ніж 10 сантиметрів, повідомляє начальник прес-служби ДСНС в області Сергій Данілін. Все ж деякі рибалки сьогодні вийшли на водойму. Як допомогти людині, яка провалилась під лід, і як самому вибратись з ополонки? Про це дивіться далі у сюжеті. Товщина льоду на Тернопільському ставі зараз від 7 до 10 сантиметрів, за словами рятувальників. Але рибалки досі на льоду. Чи не бояться вони за своє життя, зараз дізнаємося. Однак дістатись до риболовів не вдалося. За кілька метрів від берега я відчула, що лід тріщить під ногами. Своїм життям вирішила не ризикувати. Згодом зустріла рибалку, який вийшов на берег. Каже, поверхня водойми небезпечна, провалюється. Небезпечний зараз лід? Ні. Ні, небезпечний, провалюється? Провалюється. Цієї зими рятувати людей на Тернопільському ставі не доводилось, каже начальник аварійно-рятувальної частини Тернополя Володимир Баран. Його відділення виїжджає на виклик, коли на озері обласного центру стається нещасний випадок. Розповідає, якщо людина провалилась під лід, очевидець, перш за все, має подзвонити на номер 101. На виклик одразу відправляються два відділення. Після поступлення інформації про потерпілого на місце направляється автомобіль з ДПРЧ-1, які базуються на вулиці Котляревського, і також відділення аварійно-рятувальної частини, аварійно-рятувального загону. В штаті відділення ДПРЧ-1 знаходяться два костюми захисного типу і рятувальний катамаран, які використовуються для транспортування потерпілого до берега. Задачою рятувальників є далі евакуація потерпілого від берега, надання необхідної медичної допомоги, засобів зігрівання та стабілізації потерпілого і передання його працівникам швидкої допомоги. Рятувальники також продемонстрували, як людині, яка провалилась під лід, вибратись самостійно. Для цього треба обернутися спиною до краю ополонки та відштовхнутись ногами від іншого краю. Водолаз Леонід, щоб змоделювати самопорятунок, мусив навмисно провалитись під лід. Каже, головне не панікувати і бути готовим до такої ситуації. Самопорятунок, бажано, підпливаєш до льоду або спиною, або передом, перехиляєшся. Ну і вже коли виліз у полонки, то не ставати на ноги, а перекочуватися, бо лід може бути крихкий, щоб не проломився знову.
Для одного пішохода безпечний лід має становити щонайменше 5-7 сантиметрів, для кількох людей – більше 15. Рятувальники регулярно проводять рейди на водоймах і застерігають людей про небезпеку. Щоразу роздають більше 30 листівок, розповідає підполковник Служби цивільного захисту Володимир Солотвінський. Однак, за його словами, рибалки до них не прислуховуються. Зараз багато рибалок є на ставі. Для рибалок рекомендації не пробивати ополонки на малому шматку льоду. Відстань між ополонками повинна бути 5-6 метрів. Також рибалки повинні з собою мати рятувальний жилет та мотузку довжиною 15-20 метрів. Нещасний випадок із рибалкою цьогоріч стався на Монастирищині. Він провалився під лід. Риболова врятував чоловік, який проходив повз водойму, витяг з води та надав першу допомогу. Загалом, через небезпечне поводження на водоймах цього року на Тернопільщині загинуло 6 осіб. Соломія Струс, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. Понад 30 мільйонів гривень військового збору спрямували до бюджету платники Тернопілля цього року. Це на третину більше, ніж на початку 2017-го, каже заступник начальника фіскальної служби в Тернопільській області Петро Якимчук. Нагадаю, збір на підтримку армії в зоні АТО ввели із серпня 2014 року. Ставка податку досі незмінна і становить 1,5% від отриманих доходів фізичних осіб. У Всесвітній день боротьби з туберкульозом 24 березня в Тернополі усі охочі зможуть зробити безкоштовну флюорографію. Акція проводитиметься на театральному майдані з 10 до 15 години. Буде спеціальне обладнання для флюорографії, також там можна буде отримати консультації лікарів-методистів та фтизіатрів з питань профілактики та боротьби з туберкульозом. Щороку безкоштовно роблять рентген біля 300 тернополян. Нерідко серед них трапляються і хворі на туберкульоз, каже завідувач диспансерно-поліклінічного відділення обласного протитуберкульозного диспансеру Надія Пелехат. Щороку ми виявляємо в області, от минулого року ми виявили 2017, 394 хворих. За 2016 рік виявили 475 хворих. Трошки спад по області виявлених хворих, а в місті Тернополі було 84 і лишилося 83. Це вперше виявлених хворих, які вперше захворіли на туберкульоз. 24 числа будемо працювати на Майдані, робити цифровий флюорограф хворих всім бажаючим людям, жителям міста і області. Щороку працюємо вже певно 15-й рік, на Майдан виїжджаємо в день боротьби з туберкульозом. Працюємо двома флюорографічними автобусами. І виявляємо до 15 чоловік різною патологією, в тому числі і з туберкульозом, з онкологічною патологією, серцевою патологією, з неспецифічною патологією легень. Тоді хворих відправляємо в ті заклади, де вони підлягають лікуванню. Жителі Тернопільщини допомагають лелекам, які прилетіли до нашого краю, потрапили у снігову заметіль і переживають морози. Люди, які мешкають неподалік ставків та річок області, годують птахів, адже зараз вони самі не можуть знайти собі поживи. Працівники Зборівської райдержадміністрації звернулись до жителів району з проханням приносити птахам корм та брати їх на перетримку, аби зігріти у холодну погоду. Допомагають лелекам і громадські активісти. Члени громадського об'єднання «Скеля» долучилися до опіки над бузьками, які прилетіли на річку Гнізна біля села Залужжя з Бараського району та неподалік Бучача. Більше розповість керівник організації Андрій Об'єщик. Якщо по зварській ситуації, то село Залужжя, річка Гнізна, це в Бараському районі, там і селяни, і спільно з нашими хлопцями активно утримують групу лелек. Там більше 20 чоловік, десь навіть, можна сказати, близько 40 їх прилетіло. То вчора вони принесли їм сіно, зранку принесли шматочки м'яса, покидали. На вечір привезли, купили мойви трохи дрібної, бо має для леки потрібно бути м'ясо. То кинули, вони перебувають на місці. Оскільки ми повідомили це в Фейсбуці, закликали людей долучитися до доброї справи по рятунку лек, то приватні підприємці зв'язалися з нами і надають, хто що може. Зокрема, там приватний підприємець в збаражі надав 5 відер голів від оселедця, і хлопці поїхали годувати ніби цими головами. Лелеки в нормальному стані. Фізично здорові, не є такий стан виснажений повний, але ми переживаємо
про четвер-п'ятницю, тому що це буде найбільший температурний режим, там до мінус 12 опустився температура, це буде проблемний момент. Ми хотіли би теж нашим громадським об'єднанням звернутися до людей, щоб люди були небайдужі, долучалися до цієї роботи, бо, ну, по-перше, це лелека, символ українського народу, і треба його сприймати як частину України. І як маленьку ремарку, інструкцію щодо цього. Лелек не потрібно полохати. Якщо навіть хтось підходить, виявляє бажання їх підгодувати, значить не полохати, бо якщо він злетить і сяде, він втратить багато енергії, це для нього більш травмує, ніж оця годівля. Собак не допускати. Ну, поки забрати додому, підгодувати, проблема, бо вони не допускають. Бабу вже такий стан, що от вже він йти не може, треба забирати додому. Тернопіль став четвертим обласним центром України, в якому репрезентують благодійний фотопроект «Мрій». На фотовиставці представлено понад два десятки світлин, на яких відомі особистості та діти з інвалідністю разом втілили перед об'єктивом найзаповітніші мрії. У такий спосіб організатори проекту, благодійний фонд «Я – майбутнє України» намагаються привернути увагу суспільства до проблем дітей з інвалідністю. В Українському домі «Перемога» фотовиставка триватиме впродовж 10 днів. За словами організаторів, зібрані кошти підуть на лікування талановитої танцюристки-візочниці 11-річної Ярослави Чеклової. Фотопроект «Мрій» присвячений учасниці фотосесії Ясі Чекловій. Це дівчинка, яка, незважаючи ні на що, танцює, любить танці і подорожує разом з нами. У неї виникли ускладнення зі здоров'ям, і тому, власне, всі кошти, які будуть вилучені за квитки і благодійні внески в Тернополі, підуть на лікування для Ясі. Акція «Великодній кошик на передову» триває у Тернополі. Ініціатори – волонтерські організації, Греко-католицька церква і Тернопільська міська рада. До 4 квітня включно триватиме благодійний збір продуктів харчування, засобів особистої гігієни та одягу для наших вояків на передовій. Дарунки тернополяни можуть приносити за адресою вулиця Текстильна, 8. Також у кожній парафії Греко-католицької церкви організовані благодійні скриньки. Хочу попросити всіх тернополян, всіх небайдужих, волонтерів, громадян, особливу увагу тим, хто вже відслужив і знає, як це отримувати тепло з дому, долучитись до цієї акції, до збору продуктів харчування довготривалих. Просимо збирати засоби особистої гігієни. Це речі, які потрібні завжди. Продукти, які кладуться в великодній кошик, для того, щоб хлопці могли відсвяткувати гарне релігійне християнське свято домашнє. Фури з продуктами на сході зустрічатимуть і розподілятимуть тернопільські та місцеві волонтери. За донецький напрямок відповідає Василь Кунько, за луганський – Вікторія Лещенко з Лисичанська, позивний – Ромашка. Жінка вже четвертий рік займається волонтерством. До Тернополя приїхала, щоб поближче познайомитись з містом-побратимом. Моє перше волонтерство почалось в день визволення, 24 липня. В місті не було води, стояла спека. І перше, що ми з чоловіком робили, це закупляли воду і роздавали хлопцям, які ходили в броніках. Ви спілкуєтеся з солдатами? Чого їм найбільше хочеться? От зараз нас слухають люди, так, які можуть щось принести. Чого хочуть? Що кажуть? Ну, найперше вони навіть дзвонять і кажуть: «Ромашка, приїдьте, нам нічого не потрібно». Ну, коли вже буваєш у них, то бачиш, що потрібно якраз те тепло. Дуже вдячні, коли Василь прислав газировану водичку, то вони її, навіть зимою спрашували, а водички немає. От. Ну, є міста, якісь потрібно бензопили, комусь потрібно ще щось. Ну, ще, звісно, це не 14-й рік однозначно, але буває так, що дійсно, ну, срочно треба. Українська паралімпійська збірна повернулася з Олімпіади сьогодні до Києва. Спортсменів урочисто зустріли в аеропорту Бориспіль. Представники спортивної громадськості Тернопілля привітали нашого земляка, паралімпійського чемпіона Тараса Радя. Зазначу, 18-річний тернополянин завоював золото в біатлоні й гонці на 12,5 кілометрів серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату. Також він виборов два четвертих місця у біатлоні й гонці, сидячи на 7,5 кілометрів, був сьомим у лижних перегонах на 15 кілометрів. Наші журналісти поспілкувалися із Тарасом телефоном. Тарас Кивов, ну, Тарас, ну, давай.
Нічого, все нормально, пройшло дуже добре. Паралімпіада на ура. От, можна було й трошки рідше, але нічого, все добре. З американцями, Сполучені Штатами, і з Німеччини, там сильні були біатлоністи, от, які в Америці не попадали в призах, а тут щось виїхали так. Та й що, все добре так. Так, трошки відпочити, а потім знову на тренувальні і все. Загалом збірна України на зимових паралімпійських іграх посіла 4-те місце за загальною кількістю нагород, виборовши 22 медалі – 7 золотих, 7 срібних і 8 бронзових. У загальнокомандному заліку наші спортсмени здобули 6-те місце, слідом за збірною США. Дві золоті та одну бронзову медалі здобули вихованки тернопільського спортклубу «Шкіряна рукавичка» у рамках міжнародного турніру з боксу «Кубок Карпат». Такі змагання втретє поспіль проводили на Івано-Франківщині. Конкуренцію українським боксаркам цьогоріч склали збірні Казахстану і Туреччини. У ваговій категорії 69 кілограмів серед молоді тріумфувала тернополянка Олеся Красюк. Дівчина вже тривалий час займається боксом, має звання п'ятиразової чемпіонки України та двічі змагалася на першості Європи. Кубку Карпат провела два поєдинки, в обох перемогла закордонних суперниць. Друге золото для збірної Тернопілля завоювала школярка Каріна Айрапетян. А бронзова нагорода Кубка Карпат у активі дебютантки змагань тернополянки Юлії Діденко. Про це повідомляє тренер спортсменок Руслан Фірман. І на сьогодні у мене все. Бажаю вам мирного вечора і зустрінемось з вами тут уже завтра.